Чи можете ви з певненістю сказати, що знаєте, що це за девайс? Підозрюю, що ні. А чи можете ви хоч здогадуватись, що він собою представляє? Враховуючи специфіку тем цього відеоканалу, більш ніж ймовірно, хоч і не 100%. Отож не будемо гадати, а краще дізнаємось, переглянувши це відео. Скажу відверто, коли побачив цей предмет з закритою верхньою кришкою на одному з місцевих аукціонів, то подумав, що це скоріш за все або ящик для друкарської машинки з відповідним змістом всередині, що мене би однозначно не зацікавило, або дерев'яна валіза до воєнних часів, які слугували корпусами для патефонів чи інших цікавих девайсів 30-х років. Але коли побачив фото з відкритою кришкою, то теж здивувався, бо це таки радіоприймач. Тож сказати, що мене це неймовірно потішило, це не сказати нічого. Я був у захваті. Правда, попри те, що продавець стверджував, що це Marconi, я схиляюсь до думки, що це радіо вище невідомої мені моделі, але точно воно виготовлене в Великій Британії. І що цікаво, воно портативне і батарейне. Приймачі в схожому дизайні виготовляли досить багато британських фірм, починаючи від старих британських зубрів типу Marconi, McMichael, General Electric Company, закінчуючи менш відомими і авторитетними Pie, Ferguson чи Vidor. Подібний валізний дизайн для патефонів, а пізніше для портативних радіо, саме через свою практичність в користуванні був дуже популярним ще з часів закінчення Першої світової війни. Дерев'яний корпус, обтягнутий дермантином або шкірою, був дуже міцним і надійно захищав електроніку всередині і не боявся ударів чи подряпин. Зрозуміло, що це дуже актуально для портативних девайсів для туристів. Після більш детального знайомлення виявилося, що приймач 4-ламповий, з живленням виключно від батареї. Судячи по типу радіоламп та інших деталей, виготовлений в період від 1948 по 50-ті роки. Радіолампи пальчикові, семиштирькові, європейські та британські аналоги американських пальчикових мініатюрних радіоламп фірми RCA зразку 1940 року. DK91, DF91, 1FDA, 1R10. Радіо двохдіапазонне, довгі та середні хвилі, чого більш ніж достатньо для пікнік-радіо та радіо для туристів. У відкидній кришці вмонтована рамкова антенна, дуже виправдане рішення для переносних приймачів, яке позбавляє хлопоту встановленням та підключенням зовнішньої антени, а також чудово захищає від завад. Проте у порівнянні з роботою зовнішньої антени також обмежує чутливість. Всередині побачив шильдик, який проінформував мене, що виробник чітко дотримується закону про забезпечення патентного права і сплатив всі відчислення з патенти 4 тримачам патентів – Marconi, RCA, Philips та Telefunken. Я, звичайно, дуже радий, але одночасно це мене трошки збентежило і змусило засумніватися, що це радіо було виготовлене на підприємстві Marconi. Ну нема ж резону самому собі сплачувати роялті. Що мене ще відверто порадувало, це те, що всередині не побачив жодних слідів ремонту. Я обожнюю такі апарати. Так як про пошук рідних батарей для живлення цього радіо не могло бути й мови, то довелося зробити саморобні батареї. Анодну батарею з 8 батарей типу крона від кишенькових радіо напругою 9 вольт, включених послідовно, і 2 батарей розміром АА типу Alkaline, включених паралельно, що дозволило нам отримати бажані напруги 72 і 1,5 вольт відповідно. Після підключення батарей і заміни несправних радіоламп приймач тут же запрацював. Вау! Це приємний бонус. Ну а зараз подивимось, на що ще здатний цей з виду нічим не примітний дідусь.
що він здатний ще зловити. Российского нападения. Din Uniunea Europeană, depășind 20%, Edel, care subliniază că această generație adeseori are așteptări nerealiste, dă dovadă de lipsă de angajament predispusă să schimbe frecvent locurile de muncă, iar tinerii angajați își doresc o progresie rapidă în cariera. Imediat, după 7 angajatori care să angajeze în viitorul apropiat. Întotdeauna în linie cu poliție.